Директорці Шацького національного природного парку оголосили про підозру. На Марію Христецьку вже завели кримінальну справу. Її звинувачують у розкраданні більше 600 тисяч гривень державних коштів шляхом зловживання службовим становищем. Також посадовицю підозрюють у видачі завідомо неправдивих офіційних документів, заволодіння чужим майном шляхом обману, вчиненому за попередньою змовою з іншими особами, та у використанні підробленого документа. Нагадаємо про її діяльність. Ми розповідали у серії розслідувань 12-го каналу «Золота рибка» Марії Христецької. Опісля цього справою зацікавилася у Державному бюро розслідувань. За даними слідства, посадовиця із жовтня минулого року по червень цього року, узявши на роботу двох людей, які жодної роботи не виконували і не перебували на робочих місцях, вносила відомості у таблі обліку робочого часу. В такий спосіб їм була виплачена зарплата на суму понад 615 тисяч гривень. Відтак були розтрачені бюджетні кошти. Окрім того, аби заволодіти державними коштами, у злочинну схему Марія Христецька залучала і підприємців. Так посадовиця уклала договір про надання послуг за програмою «Муніципальна няня». Хоча насправді вони не надавалися, а відтак отримала ще понад 20 тисяч гривень державних коштів. Наразі досудове розслідування триває.